Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. В області вже тиждень триває посівна. Більше половини площі засіяні. На черзі пізні культури – кукурудза і гречка. Сьогодні у Тернополі книги шукали читачів. Акцію підготували працівники обласної універсальної наукової бібліотеки до Всесвітнього дня книги і авторського права, яке відзначають сьогодні. У 10-ро дорожче від наступного року може коштувати навчання у музичній школі. Оптимізувати ці бюджетні установи пропонує Міністерство фінансів України. Критики щодо відбору права у БТІ реєструвати нерухомість та землю вже немає. Про це заявив міністр юстиції Олександр Лавринович. Однак глава відомства визнав, промахи були. І пообіцяв врахувати їх для того, аби самодостатньо запрацювала реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців. Реєстрація юридичних осіб та підприємців запрацює наповно від 1 липня. У Мін'юсті кажуть, нині легалізація бізнесу неприродно розділена. Відповідальним є Державна реєстраційна служба, але вся робота проводиться у міськвиконкомах. Профільний міністр обіцяє, послуга стане зручною. Зокрема, для оформлення залучатимуть нотаріусів. Ті, хто хоче започаткувати бізнес, могли це робити в своєму місті, в своєму селищі. Її не треба було їздити далі і витрачати на це час, якісь зусилля. Паралельно, звичайно, ми максимально швидко будемо далі розвивати надання цих послуг безконтактно в електронному виданні. За словами Олександра Лавриновича, перехід намагатиметься зробити максимально безболісно, врахувавши усі промахи встановлення нових правил реєстрації нерухомості, який відбувся 1 січня цього року. Тоді право на легалізацію забрали у БТІ. За це, каже голова Мін'юсту, міністерство багато критикували, але нині усі скептики вщухли. Коли не можна побачити аргументи, придумувати їх регулярно, дуже складно. Говорити про черги, коли працюють вебкамери в усіх реєстраційних відділеннях, ще складніше. Нині ж по всій країні працює понад 7 тисяч нотаріусів та майже 600 реєстраційних служб. В ООН взялися за демократизацію українського суспільства. У Києві представили нову програму «Демократизація права людини та розвиток громадянського суспільства в Україні». Цей проект впроваджуватиметься за підтримки уряду Данії протягом наступних 4 років. Нова програма має низку особливостей і передбачає визначення пріоритетів в цих сферах на місцевому та регіональному рівнях. Без демократичного середовища неможливе дотримання прав громадян, переконані експерти. Дати поштовх розвитку громадянського суспільства покликана нова програма ООН. В основі такої ініціативи – досвід попередніх проєктів організації у сферах розбудови громадянського суспільства та захисту прав людини. Іменно дефіцит демократії часто є основною проблемою в ефективній реалізації прав чоловіка. А відповідь на такий дефіцит – являється сильне і активне громадянське общество. Підтримує таку ініціативу і Координаційна рада з питань розвитку громадянського суспільства. Там наразі готують нові закони. Поміж пріоритетних відзначають документ про місцевий референдум та закон про свободу мирних зібрань. Голова Координаційної ради Марина Ставнійчук пояснює, саме ці документи нині є першочерговими, адже питання законодавчого врегулювання, зокрема мирних зібрань, назріло давно. До того ж, ухвалення цих законів стане кроком назустріч європейським вимогам. Експертами громадянського суспільства, в тому числі і представниками Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства, розроблено за громадської ініціативи, розроблена чергова редакція закону про свободу мирних зібрань. На сьогоднішній день, як на мене, у цьому законі йдеться про абсолютно європейську ідеологію законодавства про свободу мирних зібрань. І противники прийняття цього закону, і автори останньої вже редакції закону про свободу мирних зібрань
спільні в тому, що при прийнятті чи при розробленні цього законопроекту значною мірою досягнуто компромісу. На важливості участі громадських організацій в ухваленні важливих рішень органами влади наголошує і уповноважений Верховної Ради з прав людини Валерія Лотковська. Каже, значну роль громадськість відіграє у моніторингу ситуації на місцевому рівні, зокрема, що стосується дискримінації або порушення прав дітей. Практично неможливо силами виключно апарату, який знаходиться в Києві, апарату секретаріату уповноваженого, я маю на увазі, неможливо зрозуміти, які проблеми існують на місцях. І, відповідно, ваша активна громадянська робота – це, по суті, запорука того, що не тільки в Україні покращуватиметься ситуація з правами людини, але й міжнародні зобов'язання України будуть виконані. Фахівці зауважують, громадянське суспільство також має відповідально підходити до участі в прийнятті тих чи інших рішень, а не імітувати свою діяльність. В області вже тиждень триває посівна. Більше половини площ засіяні. Торік у цей час посівна була завершена. Через погодні умови на поля цього року вийшли на місяць пізніше, ніж у 2012-му. Деталі у сюжеті. Південні райони області – Борщівський, Заліщицький та Чортківський – почали сіяти минулої середи. У суботу до них приєдналася решта районів. Цього року на полях лежав сніг до середини квітня. Це затримало весняно-польові роботи. До посівної були готові усі господарства. 100% посівів підживлені. Ми вже маємо посіяно. Із 500 тисяч гектарів, які ми маємо посіяти, ми вже посіяли більше половини. 260 тисяч гектарів посіяно. Це дуже інтенсивно йде посів. Я думаю, якщо не буде опадів цей тиждень, ми до першого посівну кампанію закінчимо, завершимо. Залишиться посіяти пізні культури – кукурудзу і гречку. На посівну господарства області отримали у банках 300 мільйонів гривень кредитів. Аграрний фонд уклав форвардних контрактів більше як на 65 мільйонів гривень. Зараз триває укладення контрактів із продовольчою зерновою компанією. Зараз ці кошти, яких ще не вистачає сільгоспвиробникам на закупівлю мінеральних добрив для другого підживлення, для третього підживлення, не вистачає для засобів захисту. Я думаю, що вони будуть поповняти в основному за рахунок кредитних ресурсів банків і від форвардних контрактів з продовольчо-зерновою корпорацією. Продовольчо-зернова корпорація може укласти контракти на 100 тисяч тонн зерна і навіть більше, ну, мінімум на 100 тисяч тонн. Поки що укладено на 20 тисяч, так що 80 тисяч у нас ще є резерв. Цьогоріч область вперше налагодила співпрацю із продовольчою зерновою компанією. Це відкриває можливості для дрібних господарств, адже мінімальна партія – 250 тонн зерна. Також цього року зміниться структура посівних площ. Зменшать посіви цукрових буряків на 7 тисяч гектарів. Їх замінить кукурудза і соя, які є більш рентабельними. Зараз ціна на цукру, щоб отримати хоча б 5% рентабельності, повинна бути на цукор не менше 6 гривень. Зараз, ви знаєте, ну зараз трошки піднялася, була місяць тому 4 гривні. І це якраз зумовило зменшення площ посіву цукрових буряків. Тому що ніхто не хоче втрачати в економіці. Щоб дотримуватися сівозміни, необхідно сіяти цукрові буряки. Зараз це можуть собі дозволити лише великі господарства. 13 гектарів землі у Тернопільському районі неподалік міста виділено для створення оптового ринку. Вже готова проектно-кошторисна документація на його створення. Потрібно 30 мільйонів доларів. Таких коштів у бюджеті немає. Як зазначив начальник департаменту агропромислового розвитку ОДА Андрій Хома, у Львові є такий ринок, і це джерело постачання міста сільськогосподарською продукцією. Біля 30 підприємців з нашої області там продають свою продукцію значно дешевше, ніж у нас на ринку. На львівському ринку «Шувар» представлено 14 областей України. Не менш популярним, сподіваються посадовці, буде і наш оптовий ринок, якщо знайдуть кошти на його будівництво. Про організацію комплексу весняно-польових робіт і особливості підготовки ґрунту, насіння і посіву ярих культур у умовах цьогорічної весни йшлося на обласній нараді-семінарі, що сьогодні відбувся в Усятинському районі.
Сьогодні у Скалаті під Волочиського району відбулася нарада за участю голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. До 500-ліття Скалата, яке відзначатиме цьогоріч, планують реконструювати міський стадіон, будинок культури, добудувати школу та відремонтувати об'їзну дорогу. Зробити реконструкцію місцевого стадіону, збудувати тут, знову ж таки, освітлення зробити, і пластикові крісла, трибуни збудувати, і бігові доріжки штучним покриттям. Поряд стадіоном знаходиться колишній кінотеатр, або ще, скажімо, якщо десь заглибитися в історію, це колишній будинок офіцерів польських, який непогано зберігся по сьогоднішній день. Ми думаємо тут зробити центр дозвілля для молоді. Керівникам області дано доручення, що їхні тут є об'єкти, чи це пошта, чи це зв'язок, чи це інші обслужі спілки і так далі. Кожен біля себе має привести в порядок будівлі, дахи, вікна, заміна вікон, порядок на прилеглих територіях. Так що ми маємо протягом 3 місяці там зробити таке невеличке, але таке акуратне зразкове містечко. Проблеми обласної територіальної виборчої комісії та інформування про це представництва Європарламенту обговорили у прес-клубі представники обласної та Верховної Ради. Більше про це далі. Депутат обласної ради Леонід Бицюра зауважує, що згідно із вказівкою ЦВК, обласна виборча комісія до 13 лютого цього року ввела до свого складу депутатів замість тих, які вибули. Але ТВК не виконала іншого завдання. До 18 лютого звучав пункт наступним чином: зобов'язати Тернопільську обласну виборчу комісію після затвердження нового складу розглянути питання щодо визнання обраними депутатами Тернопільської обласної ради наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчих списках відповідних місцевих організацій політичних партій до 18 лютого 2013 року включно. Отже, ця постанова не була виконана, і жодного разу після першого засідання оновленого складу територіальної виборчої комісії не було кворуму. 11 квітня відбулася зустріч із заступником голови представництва ЄС Марією Юриковою, під час якої також йшлося про ситуацію із ТВК. Дійшли висновку, що у повноваженнях представництва ЄС є недоліки, адже мандати їх депутатів не передбачають оцінки стану законності на місцевому рівні. У разі бездіяльності обласної виборчої комісії ЦВК може або замість неї прийняти рішення і ввести до складу комісії 19 депутатів замість тих, які вибули, або за статтею 22 закону про вибори місцевих рад сформувати ТВК із представників тих партій, фракції яких є у Верховній Раді. Відповідно, в Тернопільській обласній виборчій комісії мало би бути по 3 представника від «Свободи», «Батьківщини», «Удару», відповідно, комуністів і партії регіонів. Мали би дієздатну обласну виборчу комісію і мали би комісію, яка приймає законні рішення. 23 квітня в українських психологів професійне свято. Психологія – це прикладна і академічна наука, що вивчає поведінку, психіку і психічні процеси людини. На практиці в багатьох сферах людської життєдіяльності давно застосовують численні напрацювання і спостереження, які стали доступні завдяки науці психології. Психолог – це людина, яка володіє такими рисами, як допитливість, схильність до аналізу і співпереживання, переконана керівник Тернопільської психологічної служби системи освіти Галина Несмашна. Ставлення до психолога в школі, ставлення до психолога взагалі, так, до допомоги психологічної у населення, у людей досить радикально міняється. Так, коли приходять батьки, коли звертаються, коли приходять педагоги, коли просто, скажімо, людина дзвонить і я знайшла інформацію про вас в інтернеті, от у мене така проблема, я би хотіла, щоб ви мені допомогли. Так. То можемо говорити про те, що люди розуміють, ну, скажімо, де і в чому може їм допомогти психолог.
Для охорони природного відтворення біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Тернопільщини міліціонери спільно з працівниками рибоохоронної області проводять двомісячник «Нерест-2013». Сюжет сектора зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. У ході виконання профілактичного плану працівники ветеринарної міліції ретельно перевіряють місця збуту та зберігання рибної продукції. Негайному зняттю з обігу підлягає не лише риба сумнівної якості, а й та, походження якої продавці не можуть підтвердити жодними документами. Так, з обігу вже знято майже 100 кілограмів такої продукції. Рибалкам-любителям та заготівельникам риби нагадаємо, що у квітні-червні на водоймах триває нерест. У цей період риба виходить із глибокої води на мілководдя і відкладає ікру. На жаль, з цього користають браконьєри, які приносять чималу шкоду. Нагадаємо, що відповідно до статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил рибальства тягне за собою попередження або накладання штрафу на громадян від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В ході спільних перевірок на ринках Тернопільщини вилучено понад 800 кілограм продукції, яка не відповідає вимогам закону України про якість та безпечність. Дана продукція утилізована та перероблена на м'ясо кісткове борошно. Мешканця Чортківського району правоохоронці спільно з працівниками рибохорони вилучили понад 20 кілограмів сушеної рибної продукції. Чоловік торгував делікатесом, не маючи на таку продукцію будь-яких документів. Рибу вилучили й утилізували, а торговця оштрафують на чималу суму. Така ж участь чекає і на жительку Бережан, яка торгувала живою рибою на місцевому ринку без супровідних документів. Шановні жителі Тернопільщини, якщо ви запідозрили, що риба чи рибна продукція продається із порушенням ветеринарних, санітарних правил, виловлена із водойм браконьєрським шляхом, просимо вас повідомити за контактними телефонами 27 16 42 27 70 34. Отож, перш як порушувати правила рибальства, треба задуматися над відповідальністю за незаконні дії. Сьогодні у Тернополі книги шукали читачів. Акцію підготували працівники обласної універсальної наукової бібліотеки до Всесвітнього дня книги і авторського права. Його відзначають щорічно 23 квітня. Як проходила акція, дізнавалися наші кореспонденти. Виставку унікальних книг працівники обласної універсальної наукової бібліотеки влаштували просто неба. Усе для того, щоб тернополяни читали більше. Сьогодні читачі можуть переглянути книги, тому що коли люди приходять в бібліотеку, вони приходять за конкретною книжкою. А сьогодні вони мають можливість взяти до рук унікальні книжки. Це рідкісні і цінні книги, книги тернопільських авторів і книги з мистецтва, які, по-перше, дуже цінні і дуже яскраві, і дуже цікаві. Ми вирішили вперше зробити таку акцію. Ви знаєте, це дуже символічна і дата, і подія, тому що це свято не тільки бібліотек. Це свято всіх читачів і авторів. Тернополяни могли не лише оглянути бібліотечні фонди, а й записатися у бібліотеку. Зазвичай читацький квиток вартує 20 гривень. У день акції усім без винятку безкоштовно. Бібліотекарям приємно відзначити, що останнім часом коло читачів молодшає. Мабуть, скучили за друкованим словом, каже працівник бібліотеки Оксана Гавенко. Вибрати книгу до душі є з чого. Королева жанрів, напевно, мелодрама. Якщо брати старше покоління, то в них оці жіночі романи. Картленд, Браун і так далі. Оці жіночі романчики. А якщо молодше покоління, то пріоритетом є фантастика, фентезі, зарубіжня фантастика. І наша, з'являються деякі ці гарні такі письменники, як Дяченки, сучасні. Наші українські. Ну і класика Азімов, і Головачов. Класика жанру йде теж попить. Поряд з історичними, науковими та мистецькими книгами представили тернополянам іноземну літературу. І навіть сучасні розробки техніки, електронні книги та планшети. Вони також є у бібліотеці у відділі літератури іноземними мовами. У відділі у нас є представлена література наукова, науково-популярна, також художня, навчальна література з різних галузей. Це економіка, історія, політика. І також в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку» у нас є і різні ресурси, це також книжки, ігри і також новітні технології, це айпеди, електронні книжки, де люди можуть приходити і користуватися ними в бібліотеці.
У 10 дорожче від наступного року може коштувати навчання у музичній школі. Оптимізацію бюджетних установ, які утримуються за рахунок коштів місцевих бюджетів, пропонує провести Міністерство фінансів України. Листи з пропозиціями оптимізації роботи надіслали працівникам галузі культури. Більше у сюжеті. Більше 80 років у цих стінах лунає музика. За цей час перша музична школа Тернополя випустила у світ біля 6 тисяч музикантів. Зараз у школі навчається 615 учнів, які освоюють 16 різних музичних інструментів. Лише з початку року вихованці закладу здобули 30 перемог на конкурсах різних рівнів. Та вже наступного року тут може стати значно тихіше. Міністерство фінансів України надіслало листа з пропозиціями оптимізації роботи закладів культури. Серед переліку – встановлення економічно обґрунтованої на рівні не нижчому за собівартість плати за навчання дітей у школах естетичного виховання. Батьки зараз платять за музичну школу від 60 до 80 гривень, це залежно від якого, на якому інструменті. То якщо перевести на собівартість оплати, тому що дотацію дає зараз держава на кожного учня, це вийде в рік десь біля 6 тисяч. Це собі батьки не зможуть стільки дозволити. Чекають зміни і на викладачів музичних шкіл. Їм пропонують переглянути навчальні плани. Тобто збільшити годину на ставку для викладачів. Це називається, що збільшують ніби заробітну плату викладача. Але якщо збільшують години на ставку, це значить більше працювати, а менше отримувати. Це ще більше пониження буде і зубожіння працівників культури. Така ж оптимізація стосується музеїв, бібліотек, художніх шкіл. Директор першої музичної школи Надія Семчишин вважає, це перший крок до закриття школи, бо при нинішніх зарплатах батьки не зможуть собі дозволити сплачувати тисячі гривень за навчання дітей. Пані Олена занепокоєна пропозиціями з оптимізації. Зараз у школі навчається троє її діточок. Вони – музиканти у четвертому поколінні. Вже стали призерами багатьох конкурсів, тож зараз за їх навчання повністю сплачує держава. Якщо доведеться платити з сімейного бюджету, діти залишать навчання. У нашій державі багатодітній сім'ї, враховуючи, що треба, звичайно, вчитися в школі, вдягатися, харчуватися, мені здається, просто перекриють дихання творчості таким чином. Я не знаю, чи я зможу платити щось. Такої ж думки усі батьки, тож готові боротися за те, щоб школа не припиняла існування. 10 квітня тут провели громадські обговорення, на які запросили депутатів міської і обласної рад. Написали листи-звернення до керівництва держави, а поки чекають на відповідь, згадують історію школи. Навіть в часи руїни, після війни, школу відновлювали. І тут щодня лунала музика. Школа була заснована у 29-му році. Під час війни вона не працювала. І в 44-му році її знову відновили. Це після руїн, коли Тернопіль був вщень розбитий. Відновлювали музичну школу. Знайшлися кошти. І тоді набір був і вечірня тоді школа, дорослі вчилися. І плата була чисто символічна. 28 квітня у Палаці культури Березіль о 14:30 відбудеться свято Вербиченька «Скликає нас у цей весняний воскресний час». Центр творчості дітей та юнацтва запрошує взяти участь у заході дітей з особливими потребами. На сьогодні у мене всі вісті. Дякую, що ви з нами. Хорошого вечора. Бувайте!